Тут що? Тут немає офсайду Роберта Хута і Веслі Моргана. І знову класно розіграно, вирішили не подавати туди на вістрях. Хоча і Морган, і Хут прекрасно грають у повітрі. Вирішили розіграти, і ось це підключення Крістіана Фукса було абсолютно несподіванкою. Портного майданчика Лестера, блін, подає. Удар Смолінга, 1-0, Манчестер Юнайтед попереду. Центральний захисник Кріс Смолінг забиває. Не дуже той радіє Смолінг, він розуміє, що ось цей гол – це такий певний бонус. Випередив Роберта Хута, який застиг в напівпозиції, не знав тут Хут кого накривати, чи Погба, чи Смолінга. Вся робота ще попереду, тому що Смолінга будуть оцінювати не по тому, як він сходив вперед, а як він грає в захисті. І Смолінг у стартових трьох матчах якраз не грав, навіть у чотирьох поєдинках на нього не розраховував. Як на основного, це такий потужний фізично, не так добре грає в повітрі, але він пошвидше працює з м'ячем. Він може розганяти атаки своєї команди. Ось який пас саме Еррера віддає на Златана. Златан бачить Рашфорда, Маркус Рашфорд, ударна позиція, Рашфорд! Удар в напрямку стадіону, де грає клуб United of Manchester. Роберт Хут також мав подібну гольову ситуацію і вдарив теж на другий ярус театру мрій. Дивимося, як пробив Маркус Рашфорд. Ще б трохи влучив би в камеру. Тут не... До 16 років Маркус Рашфорд грав на позиції десятки, іноді виходив на фланзі. Що найбільше... Зараз подивимося за цією атакою. Златан! Давайте ще раз подивимось. Поль Погба на Златана. Златан виконує забігання. Застигли Хут і Морган. Златан Ібрагімович на груди зупинив. Міг тут Златан зіграти по-іншому? Міг. Ну, міг, по-перше, влучити в ворота, а міг навіть не пробивати. А ще один-два дотики зробити. І злівою вже в порожній ось цей ближній кут. Даруйте, який Марсіаль? Лінгард. Джесі Лінгард. Марсіаля сьогодні немає. Дальній удар поля. Погба! 3,5 мільйони фунтів було заплачено за цього голкіпера, який з п'ятого подав результативно. Байлі Еррера. Багато атак починається саме із цього баска. Як гравця Атлетік Більбао. Мата. Погба, закидушечка проходить, Мата! 2-0! Хуан Мата забиває прекрасний м'яч. Ну, Мата вже радіє більше, ніж Смолінг. Це не був Ібрагімович, по-моєму, це або Лінгард, або Рашфорд. От дивимося. Це Лінгард. Це Лінгард на Мату, а Мата з лівої пробив, так пробив. Ніякий Циллер не врятував у цій ситуації. Класний удар. Манчестер Юнайтед повертається. Ну, такі комбінації із закидушками поля Погба. Сьогодні він їх виконав в достатку. І на Златана Ібрагімовича, правда, пройшла передача, коли Златан увірвався у штрафний майданчик, прийняв м'яч грудьми і пробив цю гру менш передбачуваною. Можливо, підуть заміни. І третій м'яч! Третій м'яч влітає в ворота Лестер Сіті. Це вже Рашфорд! Він в кожній грі забуває, попри те, що не завжди його команда виграє. 3-0! Манчує під цю гарячу руку. Під цю гарячу руку потрапив Лестер. Ось яка комбінація. Блін, на Мату. Мата прострілює вздовж воріт, і Рашфорд заносить у порожні ворота. Дуже несподівано. Причому, ну, несподівано навіть для коментатора, який вже так по ситуації мав би реагувати на цей епізод. Зараз пишеться нова історія у цих стосунках. Історія спортивна, історія суто футбольна. І четвертий м'яч. Дейлі Блін сьогодні король кутових. Все, що летить от звідти із кута поля від Дейлі Блінда, все перетворюється на гол. І розсипався Лестер. Ну, Лестер вже 4 м'ячі в нинішньому сезоні на виїзді пропускав від Ліверпуля. Але там 4 було пропущено не за один тайм. Поль Погба випереджає Крістіана Фукса, б'є в дальній кут, і Лестер
Ну, абсолютно не нагадує себе зразка минулого сезону, коли чемпіонський Лестер навіть от в таких матчах із потужними командами, із грандами на виїзді був конкурентним. Лестер і повигравав багато. Мурай Грей, талановитий хлопчина, в плані обіграти один в один може. Грей, ух ти! Ух ти, який м'яч забиває Демарай Грей. Ну що, Лестер повертається. Лестер відроджується. Власне кажучи, це порив молодого хлопця. Абсолютно природній порив грати у стартовому складі. І Грей, Демарай Грей, 22-й номер Лестера, забиває один із найкрасивіших м'ячів у цьому сезоні. Я думаю, що екс-гравець Бірмінгема навіть претендуватиме на звання найкращого м'яча туру. Подивіться, як поставив Гомів Костоці. От у Манчестер Юнайтед комбінації вимальовуються, і комбінації дуже непогані. Валенсія на Лінгарда, Джейгарда, вони б'ють вище воріт. Згадується ще один епізод у Маркуса Рашфорда в першому таймі, коли він, отримавши пас від Ібри, що центральний, але один із центральних. Ібра, Ібра, його удар! Розігнав атаку Джесі Лінгард. Ось так Руні пройти швидко, втікти від суперника на фланзі, навряд чи зміг би. Я сказав, не влучає Ібрагімович, та він влучав би.